68-річний Анатолій Кужильний лікується у терапевтичному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 3. Каже, у палаті тепло, навіть занадто. Тепло, але бажано, щоб прикрутили батареї зараз. Прибрали таку спеку хоча б вдень, щоб трохи прибирали. Тут не тільки я лежу, задихаюся. Усі лежимо, вибачте, роздягнення. Доводиться лежати. Головний лікар Олександр Чепотарьов каже, у приміщенні лікарні тримається температура близько 20 градусів. Вважає опалення модульними котлами гарною альтернативою опаленню з міської котельні. Якість тепла стала значно кращою. Цьому передувала велика робота з утеплення, заміни вікон і вхідних дверей. Ми максимально зменшили тепловтрати. І котельня, яка працює у нас на території базового коледжу медичного, її близькість дозволила нам поліпшити якість тепла, яке надходить до нас. Тому що з довгої теплотраси, яка з основної котельні, на ній все ж таки було більше втрат при роботі. Котельні знаходяться за стадіоном медичного коледжу. Усього 6 модулів. Над ними бокси з паливними пелетами миколаївського виробника. Директор компанії «Грінтехно» Степан Хоменко каже, таке паливо є екологічно безпечним. Ми використовуємо агропелети. Ні для кого не секрет, що Україна – це є аграрна держава, і Миколаївська область також є аграрною областю. У нас багато виробляється соняшника. У нас в області є 3 підприємства, які переробляють соняшник на олію. І залишається дуже багато лушпіння після виробництва олії. З цього лушпіння підприємства производять ці агропелети. Воно є екологічно чистим, воно не впливає на екологію і повністю відповідає всім екологічним нормам України. 6 модулів мають потужність 3 МВт, що дає можливість протягом 12 днів опалювати до 30 тисяч квадратних метрів приміщень. Це інноваційний проєкт, в Україні такого ще не існує. Тут втілено багато різноманітних технологій. Ця котельня повністю управляється за допомогою мережі інтернет, мобільного додатку. Тут не існує операторів, кочегарів, людей, які тут закидують паливо, ще щось роблять. Обладнана всіма необхідними системами і пожарогасіння, і пожежної сигналізації. Вона в автоматичному режимі подає паливо. Керування модулями відбувається дистанційно за допомогою спеціального додатку. За показниками системи спостерігає диспетчер. Це веб-інтерфейс управління модулем, зокрема другим. Така ж картинка знаходиться у чергового диспетчера в пульті управління. Її ж можна отримати на будь-який телефон. На ній відображаються всі характеристики роботи системи нашої і можливість управління. Проєкт реалізується у співпраці з комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго». Модульні котельні вливають тепло у труби комунального підприємства. Останніми роками ми ведемо роботу над зменшенням втрат, поліпшенням якості послуг. Ось навіщо нам це потрібно. Це зменшення втрат, це економічно вигідніша модель. Коли ми закінчимо процедурно все, коли з'явиться більше таких приватників, які будуть нам вливати в систему, то це призведе, не скажу, що до зменшення тарифу, але не дасть йому підійматися. Сьогодні середня температура повітря у Миколаєві 18 градусів, тому працюють лише 2 модулі. За словами Степана Хоменка, такий вид опалення є дешевшим від автономного опалення приблизно на 10%. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.